Трамплін до рівності. Це проєкт зі зміни соціальних норм і усунення гендерних стереотипів для кращої стійкості та процвітання жінок і чоловіків в Україні. Імплементований UNFPA, фондом ООН у галузі народонаселення в Україні, у стратегічному партнерстві з Офісом віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, за фінансової підтримки Швеції в Україні. Проєкт сприяв реалізації партнерства Біаріц, зокрема у реформуванні та імплементації законодавства у сфері соціальних відпусток, пов'язаних із народженням дитини та доглядом за нею. Однакові можливості для батька та матері. Наскрізної інтеграції гендерного компоненту в освітній процес. Виконання законодавства у сфері протидії домашньому та гендерно зумовленому насильству. Проєкт також було реалізовано спільно з національними партнерами. Офісом першої леді, Верховною Радою України, Урядовою уповноваженою з гендерної політики, Міністерством освіти та науки України, Міністерством соціальної політики України, а також з виконавчими партнерами EdCamp Ukraine, Львів Open Lab, Мала академія наук, Bitroot Academy, Асоціація інноваційної та цифрової освіти, Клуб рибалок, Посмішка, Молодвіж Центр Львів. Проєкт «Трамплін до рівності» сфокусовано на чотирьох основних напрямках – гендерний мейнстрімінг в освіті, відповідальне татівство, політики дружні до родин у корпоративному секторі та запобігання та протидія гендерно зумовленому насильству. Гендерний мейнстрімінг в освіті. Напрямок освіти включає в себе велику кількість різних проєктів, метою яких є трансформація соціальних норм, зміни в бік більшої гендерної рівності та зменшення гендерно зумовленого насильства в Україні шляхом інтеграції антидискримінаційного підходу в освіті. Завдяки співпраці з виконавчими партнерами такими як EdCamp Ukraine, Молодвіж Центр Львів, Львів Open Lab, Мала академія наук, ГО «Смарт освіта», Асоціації інноваційної та цифрової освіти, нам вдалося досягти таких показників. Близько 21 мільйона осіб вдалося охопити комунікаційною кампанією щодо вибору професії без стереотипів. Більше 6120 осіб у сфері освіти, включаючи педагогів, експертів з антидискримінації, видавців та авторів шкільних навчальних програм, підручників і посібників, пройшли навчання з гендерно чутливого та недискримінаційного контенту та підходів. Для мене цей захід та хакатон «Свідомість відбудовувати Україну» став таким доволі мотивуючим і надихаючим, бо, власне, я зараз мрію, прагну і роблю все можливе, аби здобувати якісну освіту і стати біоінженеркою. І, власне, на хакатоні у мене була можливість поспілкуватися з успішними людьми в суміжних галузях і запитати, поставити їм свої запитання стосовно цих багатьох стереотипів, якими овіяна ця професія, про те, що жінкам складно працювати в цій галузі, і те, що це не така не дівчача професія. Освітні хаби в Тернопільській та Волинській областях підвищили адаптаційну спроможність для понад 8 тисяч жінок, надавши їм нові психологічні професійні знання та навички. Проєкт сприяв розробці та схваленню стратегії впровадження гендерної рівності у сфері освіти до 2030 року. Понад 21 809 дівчат отримали знання, навички та впевненість, необхідні для усвідомленого, вільного від стереотипів вибору кар'єри завдяки проведеним хакатонам, гендерно-чутливим урокам та STEM-ініціативам. Я більш чітко почала розуміти, на яку саме професію я хочу йти. Бо багато хто вважає, що точними науками можуть займатися тільки хлопчики. А STEM-табір доказує, що цим можуть займатися ще й дівчатка. І вони не соромляться там запитувати щось, дізнаватися щось нове і бути собою. Так, я впевнена. Я дівчина. І я знаю, чого хочу. Я здатна йти вперед до своєї мети. Я смілива та розумна. Я сильна та талановита. Я дівчина. І для мене не існує перешкод. Ми по-різному виглядаємо. Ми маємо відмінні смаки, таланти і навички. Але ми вільні обирати, ким нам бути і що робити. Дівчата підкорюють цей світ. Дій! Для подолання гендерних стереотипів в освіті і просування рівних прав та можливостей для жінок і чоловіків UNFPA у співпраці з EdCamp розробили онлайн-курс для освітян «Освіта без дискримінації». By successfully completing the Education Without Discrimination guest course, you will not only gain a profound understanding of various types and forms of discrimination, including its subtle nuances, but you will also witness how discrimination is embedded in education, much like it is in our daily lives.
Освітянська спільнота з 88 шкіл з 23 регіонів України з охопленням більш ніж 3500 школярів отримала знання та навички з використанням методології соціально-емоційного та етичного навчання для того, щоб розвинути у школярів навички стресостійкості, інклюзивне та недискримінаційне мислення задля запобігання ГЗН у школах. Участь у тренінгах із соціально-емоційного та етичного навчання допомагає мені і учнівству усвідомлювати ціннісні мотиви, розвивати навички стійкості та недискримінаційне мислення. Готуючи власні уроки, я обов'язково інтегрую елементи СН. І помітила, що м'які навички учнівства покращуються, знижується рівень конфліктності. Завдяки спільним зусиллям уряду України, громадських організацій та міжнародних партнерів і UNFPA значно скоротилась поширеність гендерних упереджень у виборі професії. 44% українців та українок не розділяють професії виключно на чоловічі та жіночі. Цей показник суттєво зріс 2021-го, коли він становив 30%. У 2023 році 53% українців та українок вважають, що стереотипний поділ на жіночі та чоловічі професії пояснюється фізіологічними відмінностями між жінками та чоловіками. Водночас у 2021-му таких було 73%. Відповідальне татівство. Метою напрямку з розвитку відповідального татівства є допомога українським татам створювати з дітьми міцні довірливі стосунки, брати участь у їхньому вихованні, рівномірно з партнеркою розподіляти домашні обов'язки. Чотири 324 чоловіків і татусів підвищили розуміння шкідливості гендерних стереотипів, знання з дитячого виховання і психології, та налагодили тісніші стосунки зі своїми дітьми завдяки спільним, змістовно-розважальним заходам, арт-майстер-класам, тематичним навчальним заняттям, груповим та індивідуальним психологічним консультаціям, які проводили татохаби – Полтава, Запоріжжя, Тернопіль, Ужгород, Хмельницький, Бердянськ, релоковані з території поза контролем уряду України. Щоб пом'якшити негативний вплив війни, татохаби надали кризове психологічне консультування родинам, включаючи перинатальне консультування вагітних жінок та їхніх партнерів. Також татохаби закупили та роздали 1650 жіночих та сімейних наборів першої необхідності жінкам ВПО з вразливих груп, а також вагітним жінкам. Загалом понад 4420 жінок, 1830 чоловіків та 1590 дітей змогли стабілізувати свій стан і знизити емоційну напругу та тривожність, а також отримати знання та практичні навички з емоційної саморегуляції та самодопомоги завдяки індивідуальним та груповим сесіям. Кількість чоловіків, які недостатньо часу проводять з дітьми через те, що це обов'язок жінки, суттєво знизилась з 18% у 2020-му до 2% у 2023-му. У порівнянні з 2020 роком суттєво збільшилась участь татів у догляді за дітьми всіх вікових категорій. Політики дружні до родин у корпоративному секторі. У корпоративному секторі основною метою проєкту є впровадження гендерно-чутливих політик, дружніх до родин, підтримка гендерної рівності, запобігання гендерно зумовленому та домашньому насильству, а також популяризація для татів відпусток при народженні дитини та по догляду за дитиною. 40 представників бізнесу приєдналися до корпоративного альянсу UNFPA та підписали декларацію задля гендерної рівності та запобігання домашньому насильству. Вперше у 2021 році UNFPA було проведено рейтинг компаній дружніх до родин із метою відзначення компаній, які впроваджують політики підтримки гендерної рівності та балансу роботи і сім'ї. Так, звісно, Вікторлюкс – дуже лояльний підхід до працюючих матерів. Я сама мама. Під час мого перебування в декретній відпустці в мене не було жодних переживань з приводу мого повернення до компанії. Я постійно спілкувалася з колегами, з моїм керівником, була в курсі всіх нових проєктів і постійно відчувала себе частиною компанії. Зараз моя дочка шкільного віку, за непередбачених обставин я її беру з собою в офіс, вона тут проводить час, їй дуже цікаво, виконуючи мої доручення якісь маленькі або користуючись офісною технікою. Також я можу поділитися досвідом моєї колеги, яка нещодавно народила дитину, а зараз компанія запропонувала дуже лояльний графік повернення до робочого режиму. Вона працює попівдня щоденно, а також має змогу приходити в офіс лише один раз на тиждень. Це дає їй змогу активно приймати участь у всіх бізнес-процесах, проєктах, а також доглядати за дитиною.
запобігання та протидія гендерно зумовленому насильству. У рамках цього напрямку було відкрито 9 кризових кімнат для постраждалих від гендерно зумовленого та домашнього насильства у Тернополі, Луцьку, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Житомирі, Хотині, Кропивницькому та Запоріжжі. Кризові кімнати створені як спеціалізовані підрозділи центрів соціальних служб. 180 жінок, з них 150 ВПО, та 200 дітей, з них 125 ВПО, скористались прихистком та життєво важливими послугами в кризових кімнатах. 485 вразливих жінок, у тому числі постраждалих від гендерно-зумовленого насильства, отримали можливість економічної незалежності завдяки здобуттю нової професії в IT у партнерстві з IT-школами Bitroot Academy Київ та Logos IT Academy Львів. I discovered the direction in which I want to deepen my knowledge. Thank you again. The studying at the Bitroot Academy gave me not only my dream profession, but also faith in myself that I can actually become a good professional in the future. UNFPA розробив кампанію для молоді щодо ранніх ознак насильства «Без ілюзій. Путівник зі здорових стосунків», яку подивилися понад 1,8 мільйона глядачок та глядачів. Топ молодих українських інфлюенсерів та інфлюенсерок долучилися до кампанії, щоб допомогти молодим людям будувати щасливі та здорові стосунки. Дякуємо посольству Швеції в Україні за сталу підтримку гендерної рівності в Україні.